Так от, більшість людей, які є на Фейсбуці, точно знають пана Вахтанга. І ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. Ми вас запрошували вже раніше, ви були ж не в Києві. Так що я передаю вам слово. Я думаю, ви більше представитесь про себе. Всі ви знають як блогера, історика, публіциста, громадського діяча. Так що давайте оплесками привітаємо нашого наступного лектора. Я думаю, вам буде зручніше, мабуть, на сцені виступити. Чи тут? Окей, дякую. Спасибі, дякую. Я вітаю всіх. Я знаю, чи буде добре чути. Ще раз вибачте, просто тема виступу дуже проста, вона має назву «Чому політика історична правда?» Дійшов. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. От. Чому потрібна історична правда? Власне, історична правда в лапках, звичайно ж. Бо є взагалі питання, чи існує історична правда, як така. Коли я починав робити сайт, я дзвонив багатьом історикам і казав, що от вийшла така ідея, всі казали, хороша ідея, а як буде називатися? Я казав, історична правда. Ну, майже всі скептично посміхались, а один відомий історик, доктор наук Касьянов, сказав, ну ви аферист. Ну, звичайно, тільки аферист може назвати сайт «Історична правда». І я перед вами. Власна ідея, ну, зовсім не аферистична, а цілком, я сказав, місіонерська. Ідея полягає в тому, що суспільство має шукати цю історичну правду. І ми лише є майданчиком для цих пошуків. Ми абсолютно свідомі і ми ніколи не надуваємо щоки, кажучи, що ми щось знаємо більше. Ні, ми журналісти. Ми це я і Павло Солоцько. Ми вдвох практично робимо 90% чи 95% контенту на сайті. Ще є Олександр Зінченко, я про нього ще скажу, ще є Дмитро Лихов. Історія. Тому питання, чи є історична правда, чи вона потрібна і кому вона потрібна, це журналістські питання, на які ми шукаємо так само журналістські відповіді. Для цього ми придумали оцей майданчик, який всім відомо включає українську правду. Але при тому історична правда – це незалежний ресурс, який знаходиться під парасолькою української правди. У нас немає редакції, тобто ми не сидимо поруч з українською правдою. У нас немає практично зустрічей з колегою Солодьком, ми це робимо віртуально. Ми не маємо реєстрації, як і більшість інтернет-видань. Ми не маємо бюджету, як і більшість інтернет-видань. Але при тому нас читає вже зараз близько 400 тисяч людей на місяць. Так чи інакше, ми стали за 3 роки найбільшим і найпопулярнішим місцем, де українці читають про історію. Це величезне натхнення, це величезна робота і величезна довіра від людей, які нам дають таку можливість. Чому я сказав хлопцям і дівчатам, які це діло організували, що, по суті, історична правда є прикладом самоорганізації? Тому що ми виникли лише від бажання спочатку однієї, потім двох, потім трьох людей робити щось спільно. В той момент ми, звісно, не думали ні про які організаційні форми, ми не думали про зарплати, власне, їх немає і дотепер. Але ми думали про те, що лише об'єднавшись, ми можемо зробити щось корисне. І в даному випадку так і вийшло. Я прийшов з цією ідеєю до Олени Притули, головного редактора «Української правди», кажу, Альона, я не прошуся в штат, але я хочу робити історичну правду. Як ти на це дивишся? Ну, я їй розповів, про що йдеться. Вона сказала, хороша ідея, роби. І тоді «Українська правда», яка є лідером в сегменті суспільно-політичних видань в інтернеті, видання, які читають мільйони людей, допомагала нам дизайном і просуванням. Безкоштовно. Тобто ми за це не платили. Просто ми запропонували
ідею, яка лежала під ногами, і на неї знайшовся той, хто її підтримав. Це раз. Другий момент. Ніхто, звичайно, з тих, хто знає, як робиться інтернет-сайти, ну, не повірить, що можна робити сайт з десятками оновлень на день, з великими статтями, з офлайн-проявами, про які я теж буду говорити, робити лише двома людьми. Ми це робимо. І, зрештою, все це лише тому, що сотні, не побрешу людей за цей час нам чимось допомогли. Наприклад, ми звернулися часто до наших читачів. Ми не маємо бюджету на гонорари. Але тим не менше, ми не хочемо ходити по колу, коли одні й ті самі люди пишуть про одне й те саме і супроводжуються одними і тими самими ілюстраціями. Тому попросили, якщо в вашому домашньому архіві є цікава фотографія про війну, чи, можливо, ваша бабуся розповідала щось цікаве про Голодомор, чи про часи остарбайтерства, чи про 89-й рік, надішліть ці матеріали нам. І от практично протягом 3 років і 2 місяців існування історична правда нікому за ці тисячі матеріалів не платила. Це, по суті, інвестиції громадськості в наш ресурс. Я думаю, що це якраз і приклад спільної дії, коли ми разом можемо набагато більше, ніж кожен з нас конкретно міг би написати ту саму історію до себе в конкретний блог. Ще один нюанс. Якщо ви пригадаєте, в дитинстві читали пригоди Гекельдера Фіна і Тома Сойера, там був один зворушливий громадянський момент, коли герой книжки дуже не хотів фарбувати осторожну стіну, яку його змушувало фарбувати. І тоді він створив таку репутацію до цієї стіни, що всі стали в чергу, щоб фарбувати цю стіну. І от ми за певний час роботи історичної правди, ну, я думаю, створили таку репутацію, таку стіну, що написати на ній за честь мають дуже поважні люди. За статті чи за тексти яких ми б в іншому випадку платили б гроші або просто бігали б, стояли в черзі. Але я дякую десяткам професорів, напевно, сотні вже кандидатів наук, які віддавали свої статті, часом, які були результатом роботи місяці, а то й роки, для першої публікації нам. Тобто це та стіна, публікація, на якій не загубиться. І не тільки тому, що нас, от, в принципі, читає багато людей. Кожна практично велика стаття в рубриці «Статті» чи «Студії» і так далі, вона прочитується мінімум 15 тисячами людей. В Україні не існує жодного, я підкреслюю, жодного ЗМІ, в якій може бути надрукована стаття українською мовою про історію, яка буде прочитана 15 тисячами людей. Ми є, ну, лідери, і нас це надихає, і нас це змушує просити і переконувати людей віддавати нам оці статті або ілюстрації, або графіку, і тощо, тощо, тощо. Це дуже важливий момент, що без цієї мінімальної віртуальної самоорганізації ми справді не змогли зробити той ресурс, який маємо. Час від часу, можливо, ви бачили, ми звертаємось до людей з проханням підтримати один з проєктів історичної правди. Як правило, це щось таке, чого, ну, на даний момент ніхто не робить. Іноді ми звертаємось не до громадськості в широкому сенсі слова, а до якогось фонду чи якоїсь бізнес навіть організації. Іноді це допомагає, але половина спецпроєктів історичної правди, які ми зробили, це є результат звертання до звичайних читачів. Якщо ми їх маємо 400 тисяч, і якщо вам потрібна історична правда, тож в лапках, то це означає, що вам не жалко, ну, припустимо, дати 1 гривню на історичну правду. Це дуже мало, але 400 тисяч гривень жодне ЗМІ в Україні незалежне, не має такого бюджету. Зрештою, ми так само не маємо, але ми маємо сторінку, наприклад, під назвою «Голодомор», яку повністю змакетовано, зверстано і наповнено за громадські кошти. Звичайно, наповнення статей далі, воно йде без будь-якої оплати. Але створити цей майданчик, зробити макет, заплатити дизайнеру і програмісту, які не є членами нашого колективу і за свій труд мають отримувати зарплату, ну, чи якийсь гонорар, це дуже важливо. Ще один нюанс. Ми час від часу просимо людей
пошурудити в шуфлядах у старших людей, батьків, у дідуся і так далі. Це дуже важливо, що в українців немає, на жаль, немає такої схильності бути Плюшкіними, зберігати матеріали про свою історію, щоб вони не втрачалися. Я сподіваюся, що в процесі творення історичної правди ми знайшли цей ключик. Ми змогли переконати людей передивитися ті фотографії, які є в сімейних архівах. І роблячи сайт «Історична правда», і роблячи передачу під назвою «Історична правда», ми постійно використовуємо ті матеріали, які лежали в спільних, в приватних шухлядах, в приватних печках, в приватних якихось коробках. А потім з часом вони викидаються. А так, коли ви відсканували їх для нас, але ви відсканували їх і для себе передусім, і ви зможете своїм родичам нагадати, хто вони, і ви можете нагадати своїм, розповісти своїм дітям про те, чим ви займалися в юності, яку долю мала ваша родина. І це часом стосується дуже близьких часів. Не далі, як кожного листопада, вже 3 роки ми просимо людей відсканувати або надіслати нам в електронній формі фотографії часів помаранчевої революції. І ми вже на сайті маємо 3 галереї і маємо ще не 1000 фотографій, тобто ще на 50 галерей, щоб показати людям наш звичайний громадянський, людський, український вимір помаранчевої революції. Повірте, крім нас, цієї історії ніхто не зберігає. Заради цікавості попитайте партії «Наша Україна», чи в партії «Блок Батьківщина», чи в інших, чи вони зберігають архіви часів помаранчевої революції. Чи може дослідник, наприклад, працювати в цих архівах? Цих архівів, на жаль, не існує. І тому громадянство, люди, громадськість зобов'язані зберігати історію своєї країни отут і зараз. Це дуже важливо, тому що не інакше цю історію просто ніхто не зберігатиме. Ще один нюанс. Ми час від часу виходимо із онлайну в офлайн. Тобто, звичайно, маємо зустрічі в університетських аудиторіях, десь в прес-клубах, в книгарнях, особливо в книгарні «Є», яка в усіх містах ласкаво надає свій майданчик для зустрічі. Але час від часу ми робимо і презентації, які не пов'язані з сайтом. За ці 3 роки ми випустили в друк, тобто зробили, по суті, 3 книжки, які я хочу вам показати, які так само прикладами громадянської самоорганізації. Одну секундочку. Десь 3 роки тому на сайті почала друкуватися серія публікацій молодого харківського історика, тоді харківського, тепер київського, Олександра Зінченка, про історію трагедії, польської трагедії, яка мала місце в Радянському Союзі, але, зокрема, і на Україні, трагедії в Катині. Про це, звичайно, вже тепер знають. Є прекрасний фільм Анджея Вайди, батько якого, до речі, хто не знає, загинув в Харкові, якраз в цих могилах неподалік обласного центру. І от після того, як Олександр почав писати, спочатку знімати фільм, а потім писати цю книгу, і деякі з публікацій ми друкували у себе на «Історичній правді», я подумав, що дуже важливо було б цю тему донести не тільки до інтернет-читача, який багато знає, а ще більше за бажанням може дізнатись, якщо захоче трошечки зробити серфінг в інтернеті. Але дуже багато людей в сільській місцевості, в містечках рівня райцентра не мають інтернету або не знають, що там можна знайти. І тому ми власне стимулювали і допомагали, щоб публікація Олександра вийшла окремою книгою. Вона називається «Година попруги», її видавництво «Духи літера». Це якраз і є перша україномовна історія Катині. Причому написана не на перекладному польському матеріалі, а це унікальні особисті історії, які пережив автор книги Сашко Зінченко, наш редактор «Історичної правди», разом з героями цієї публікації. Це дуже класно написана книга, так мало хто пише в нашій країні. Книга, після якої ти хочеш, ну не знаю, зробити світ кращим.
бо люди, які розповідали йому свої родинні історії, залишились оптимістами, попри те, що ще дітьми, як правило, втратили свого тата, який був офіцером або професором, або чиновником, і він теж потрапив в цей молох в Катині. Ця книга вийшла 3 роки тому і була першим в нашій колекції історичної правди. Всі ці 3 книжки є в книгарні «Є». Значить, 2-га книга вийшла понад рік тому. Вона має назву «Чому Грузії вдалося?». Це переклад з російської мови книжки Лариси Буракової, московської дівчини, економіста, яка досліджувала економічне диво в Грузії і написала в останній рік правління Саакашвілі як президента і роботи команди Саакашвілі книгу, яка, власне, підвела підсумок 2004-2012 рокам. Книжка, яка, по суті, показує, як навіть дуже бідна, дуже нещасна, знищена громадянськими війнами, корупцією і російськими впливами, країна може стати на ноги, може стати лідером, може робити реформи, які потрібні не владі, а суспільству. І ця книга стала, я вважаю, бестселером. Хто трошки знає, як продаються українські книжки, то повірте, ця книга продана за трошечки більше 1 рік майже 2500 примірників. Це означає, що 2500 людей повірили в те, що, дізнавшись про чужий досвід, можна зробити свою країну кращою. І якраз оця книга є неймовірно корисна для тих людей, які стоять на тій іншій сцені Майдану. Бо, вибачте, але книжок вони не читають. На граблі ніхто не вчиться не наступати. Грузія все це проходила. І Розгардіяш, і 100 політичних партій. Вище? Так? І 100 політичних партій, і зневіру у власних силах. Все це проходило не тільки Грузія, але й Естонія, і Польща, і дуже багато інших країн. І якраз оця книга під дуже дражливою, як на сьогодні, назвою «Чому Грузії вдалося?», вона була, власне, потрібна, мені здається, для українського читача. І це теж книга з серії «Бібліотека історичної правди». І з цією книжкою ми мали понад 20 зустрічей в різних університетах, в різних містах країни. Повірте, це захопливі зустрічі, бо люди приходять, що багато хто вже прочитавши цю книгу, щоб висловитися про те, які реформи потрібні саме нашій країні. І в даному випадку Грузія лише чудовий приклад, але робити нам самим і робити дещо інше. Бо Грузія, як казав Кучма, Україна не Росія, але Грузія не Україна. Є дуже багато відмінностей. В Грузії є єдина нація. В Україні єдина нація лише формується. В Грузії є одна церква, яку поважає 96% людей. В Україні є тільки православних 3 церкви і 2 католицькі. Це розділяє нас і робить в якийсь момент такими, які піддаються на маніпуляції, на провокації. Ця книга показує, що все це неважливо. Неважливо, якою ти мовою говориш, неважливо, якою ти релігії чи конфесії, а важливо, які в тебе цінності. От я чув кілька виступів на цій сцені, дуже багато людей говорять про цінності, які об'єднують націю. Якраз ця книжка про цінність вільного суспільства. І повірте, якщо ви ще знайдете, є пару сотень примірників, ще є в книгарнях, це книга, яка просто реально робить вас іншим, бо вона показує, що все, про що ми тільки мріємо, можна зробити, причому в умовах, коли грошей майже нема, рівень суспільства приблизно такий, як у нас, і люди хочуть, щоб їм щось дали, а не хочуть щось робити самі. І третій приклад, що маємо вимагати від наших політиків, зокрема теперішніх опозиціонерів, щоб вони не губили нашу довіру в бла-бла-бла, тобто в розмовах ні про що. Реформи і нова Україна, європейська Україна – це дуже конкретні речі. Дуже-дуже-дуже конкретні речі. І ця книга описує, що зробити Держкомцін, що зробити з Мінфіном, що зробити з енергетикою, що зробити з туристичною галуззю. Грузія через все це пройшла. Буквально вчора я прочитав, що за 2012 рік Грузія отримала понад $1 мільярд туристичних грошей. Мільярд. Україна отримала $800 мільйонів з копійкою.
але Україна разів в 9 більше за Грузію. І вона має набагато більше можливості для туризму, ніж Грузія. Але Грузія випереджає виходить Україну 5 разів в темпах збирання коштів від людей, які хочуть красиво і смачно відпочити. Оце дуже важливо, що це дуже конкретно. Це не просто красива чиста вулиця, це не просто фонтан, це не просто чемна поліція. Це величезні-величезні гроші, які прийдуть в нашу країну. А ці гроші – це робочі місця. Я ніколи не чую такої конкретики від політиків, зокрема тих, яким ми довіряємо. Тому цю книжку обов'язково треба прочитати передусім громадянам, а вже далі політикам, бо ви будете вимагати від них, щоб вони не говорили дурниці. Ну і третя книжка, яка вийшла 2 місяці чи 3 місяці тому, це третя книжка «Історичної правди», книга відомого вам журналіста, колеги з «Української правди» Сергія Лещенка. Вона має назву «Американська сага» Павла Лазаренка. Значить, це підручник, який Леонід Данилович, Леонід Макарович, Віктор Андрійович і, як його, двічі несудимий, мали би прочитати. Бо ця книжка на прикладі конкретної людини, Павла Лазаренка. Молоді люди його майже вже зараз не пам'ятають, бо 10 років тому їм було по 10 років, а нам вже було трошки більше. Ми добре пам'ятаємо цього тодішнього Януковича, який думав, що він хазяїн країни, який думав, що все можна, який думав, що можна всі бізнеси покласти собі в кишеню, але він не подумав, що бізнес, гроші, зокрема корупційні гроші, залишають сліди. І, зокрема, залишають сліди на Заході, в Швейцарії, Америці, інших країнах. І оця книга – це результат журналістського розслідування Сергія, який проїхався по кількох країнах, попрацював в архівах і написав історію, яку ми можемо читати, знову ж таки, як підручник того, якою має бути нормальна країна і якою має бути нормальна судова система. Я був так само років за 2 до Сергія в будівлі американського суду у Сан-Франциско, там, де багато років судили Лазаренка. І це вражає, коли чужа людина з чужим паспортом може зайти в будівлю суду вільно. Перевіряється лише сумка на вміст там, зброї і подібних речей. Потім ти підходиш до віконечка і називаєш номер справи. Будь-якої справи. Ще раз, будь-якої справи. Ну, крім тих, які є засекречені, але таких, напевно, навіть не 10%. І тобі через там, певний час на такому візочку, як в супермаркеті, вивозять томи судових справ. Сиди, читай, пиши, досліджуй, вчись і так далі. Сергій якраз Лещенко так і робив. Він купував оці томи, десятки томів справи Лазаренка, тому що там історія України. Ця книга – це історія України через корупцію. Так само, як історія Катинь – це історія Радянського Союзу через вбивство людей. Так от, Сергій там бачив, і власне в книжці все це є. Історія Тимошенко, історія Кучми, історія Януковича. Мало хто про це знає, але в книжці це є. Що навіть коли Лазаренко вже сидів у тюрмі, на його батьківщині, на Дніпропетровщині, партія «Громада» пройшла в обласну раду з великою фракцією. І Янукович по тюремному телефону обговорював з Лазаренком поведінку фракції «Громада» і голосування в Дніпропетровській обласній раді. Тобто ми про це не знаємо, але саме так робиться історія нашої країни. І тому це розслідування так само варто було прочитати людям, щоб зрозуміти, що все, що ми накопичуємо в інтернеті, має виходити з онлайну в офлайн, в життя. Бо інтернет – це частина нашого життя, я не погоджуюсь, коли кажу, що це не потрібно, це неймовірно потрібно. Бо інакше ми б з вами, можливо, і не зустрілися б ніколи, якби не інтернет. Це правда. Це лише місце зустрічі, інтернет. А потім ми розходимось в свої маленькі страти суспільства. Я з Солодьком раз на місяць зустрічаюся як «Історична правда». Інші люди зустрічаються тепер як різні осередки Майдану. І я переконаний, що те, що зараз відбувається в мене за спиною, у вас перед очима, це не випадкова річ. «Історична правда» зробила, я
думаю, зовсім трошечки, але трошки зробила для того, щоб люди розуміли, що те, від чого ми йдемо, це велике зло. І йдемо ми так само по злу. Те, що ми бачимо в історії України навіть зовсім недавно, це трагедія, це втрачені шанси, це багато вбитих людей, це вбитий, наприклад, колега Гунгадзе і непокараний замовник вбивства. Це теж історія України і історія, вибачте, історична правда. Тому в даному випадку я закликаю пам'ятати і спиратись на цю історичну правду, якою б страшною чи неоптимістичною вона не була. Тому що якщо ми хочемо жити, а це абсолютно природня властивість будь-якої людини, бажати життя, бажати світла і бажати побачити, як виростуть діти, потім онуки, все це абсолютно нормально. Але ненормальна ситуація, коли 70% людей до 25 років стверджують при опитуваннях, що за будь-якої можливості, наприклад, віза, мова і так далі, вони виїхали з України. Ми це бачимо зараз і на польському, і на латвійському, на інших прикладах, що якщо країна не може, навіть вступивши в Євросоюз чи в НАТО, не може забезпечити гідне, цікаве життя тут, то люди втечуть, ми живемо в глобальному світі. І якщо ми не хочемо, щоб замість українців тут були українці або там якісь інші нації, то ми маємо робити щось для цього, щоб ми були нацією, яка перемогла, яка змогла, якій вдалося. І в історії ми можемо знайти не тисячі, а мільйони, напевно, вражаючих прикладів гідності, за які люди платили життя, або за які люди відбувалися роками таборів. Бо після війни, можливо, ви про це читали, наприклад, на Галичині, десятки родин чи сотні родин поїхали в Сибір, коли їхні діти, наприклад, відмовили вступати в комсомол. За це не вбивали, не розстрілювали. Але людина, яка казала ні цьому злу, вона наражала свою родину на небезпеку, часом і смертельно. Але люди, тим не менше, робили це, бо розуміли, що нижче людської гідності бути членом оцієї спільноти, яка продукує лише зло. Багато хто цього не знав, багато хто мучився, багато хто жив подвійним життям. І знову ж таки, в історії, і на нашому сайті ви можете знайти цікаві історії подвійної моралі, подвійної етики, скажімо так, коли людина позірно була радянським, таким чесним громадянином, але для родини вона була патріотом і виховувала свою дитину в патріотичному дусі. І саме це покоління, нібито духовних каліг, змогло в 89-му році за кілька днів скинути себе цю комуністичну облуду і вступити в народний рух, в Герцінську спілку, в Товариство української мови, в Меморіал, в Зелений світ і зробити Україну іншою. Тут я можу говорити вже як очевидець цих подій. І я бачу, як люди пробуджувались. Ще вчора я приходив в школу в 10 класі з маленьким синьо-жовтим прапорцем, 88 рік. Я ще не знав історію цього прапора. Я знав, що цей прапор невимовно дратує адміністрацію школи. Це єдине, що я знав в той момент. Бо ніяких публікацій про синьо-жовтий прапор я не бачив, не міг бачити. І от я пам'ятаю, як на мене показували пальцем. Пройшов рік, я вже був студентом, я приїжджав в свою школу, і мій вчитель географії, мій класний керівник, він вже помер, на жаль, але кликав мене в свою битовку, ми закривалися, це 89-й рік, і він мене розпитував, ну які новини там на мітингах. Тобто він в той момент ще сам не ходив, але він вже був разом з нами. А через рік і він вийшов із партії, і на мітинг, і став людиною. Тому в даному випадку історична правда – це просто розуміння того, чи ставати громадянами, чи залишитись твариною, даруйте, яку можна посадити в автобус чи в вагон і привезти, як це робилося недавно в Маріїнському парку, і змусити стояти за копійки. І не просто копійки як бонус до зарплати, а копійки замість зарплати, копійки вкрадені у цієї ж людини. Я думаю, що в даному випадку не треба якось там якісь докази наводити того, що людина, яка знає прізвище Стуса, я думаю, якщо вона справді знає, хто це такий, що він зробив в своєму житті, за що його було покарано,
як він сидів в радянському таборі. Він ніколи не зможе робити того зла, яке роблять мільйони людей, наприклад, просто мовчучи. Адже зло дуже часто – це не просто взяти і вступити в партію регіонів, чи в компартію, чи бути агентом КГБ. Зло – це означає знати, хто такий Янукович, чудово знати, розуміти йому ціну, але нічого не робити для того, щоб інші це теж дізналися. От з цим злом, так би мовити, історична правда без лапок бореться чудово. Я був якось в Донецьку, ну, я часто туди їжджу. От, часто їжджу. І була дуже чудова дискусія з людиною, яка є медиком, кандидатом наук. Ми говорили в основному про медицину, так сталося на цій розмові. А потім в процесі людина інша запитала, а ви дивилися фільм «Владика Андрей»? Це фільм про Шептицького. Я його не дивився і кажу, я чув про цей фільм, знаю про що він, але ну, ще не було нагоди подивитися. І тоді ця жінка, яка дуже багато знає, яка дуже зі здоровим глуздом ставиться до життя, вона мене запитала, «Владика Андрій, це о ком?» Я кажу, ну це було про главу ВКЦ, митрополита Шептицького. Ми сиділи за столом, даруєте вона ту котлету, ну образ котлету. Вона так кидає разом з виделкою на стіл і каже, при мені об этих фашистах не говорите. Тобто ми з нею говорили півдня в різних справах, і зокрема там за цим самим столом. Але людина не побоялася бути нечемною на тему Шептицького, сказати категорично, з цим працьовим фашистом мені нічого не кажіть. Ну ясна річ, що години дві, після цього я тільки про Шептицького і говорив. Бо інші теми вже були неважливі. Ні реформа охорони здоров'я, ні що інше. Я мусив залишити в голові у цієї людини, вона хороша людина, повірте, залишити у цієї людини слід про те, тільки слід, натяк про те, що вона чогось не знає. Ну нібито я зміг це зробити, мені так здається. Ми маємо зрозуміти, що мільйони-мільйони наших співгромадян живуть в дрімучому радянському совку, в якому вони можуть отримати всю інформацію. І про Бандеру, і про Шептицького, і про Тимошенко, і про Януковича, і про кого хочете. Всю інформацію. І позитивно, і негативно. Святих серед нас живих і в українській історії не було, крім тих, кого церква, очевидно, визнала святими. Всі решта – це звичайні люди, які робили помилки, які робили якісь зльоти. І в даному випадку ця людина навіть не думала про те, що вже 20 років можна взяти і прочитати книжку про Шептицького, яких є багато, чи фільм подивитись в інтернеті. Безкоштовно. Це справа півгодини, і людина вже інакше почне дивитися. І вона зрозуміє, що логіка у галичан не любити радянську владу була. Була. І це дуже просто дізнати. Але людина в радянському стилі не пускає в себе цю правду. Вона звикла, що за неї все вирішує влада. Маленька влада, начальник ЖЕКа, чи велика влада, президент. Але за тебе. І я думаю, що якраз наш сайт, на якому вже зараз є понад 1000 статей, це просто, знаєте, місце, куди ви можете послати у відомому напрямку будь-яку людину, яка чогось не знає. Кажіть адреса в інтернеті, іди і читай. І тоді після цього ми поговоримо. Бо ми не пишемо історію глянцеву. У нас є статті про УФА, наприклад, за які нас дуже критикують націоналісти. У нас є статті про радянську спадщину, за яку нас дуже критикують ліві. Але ми тримаємось однієї дуже простої максими, що ми пишемо те, про що ми можемо, ми і наші автори, можемо документально підтвердити. В історії було дуже-дуже-дуже багато різних речей. І навіть якщо ваша мама чи тато чи бабуся щось вам розповідало, то дуже важливо перевіряти це, бо дуже багато міфів ходять між людьми і в родинних історіях.
І тому, щоб не плодити ці міфи, які мають замінити собою комуністичні міфи, і стати таким самим чавуном, чи бронзою, чи гранітом, який не можна буде порушити. В цьому сенсі обов'язково треба і читати книжки, і читати публікації історичної правди, і спілкуватися з очевидцями, і зрештою час від часу битися в стіну. Наприклад, кілька років тому, коли директором архіву СБУ був, певно, вам відомий Володимир В'ятрович, я як журналіст кілька разів звертався в СБУ з проханням відкрити, розсекретити певні матеріали. І дуже було прикро, коли, наприклад, у 2009-му, 2008-му році відкриваю справу радянського розвідника Ніколая Кузнєцова. Люди старшого віку мають пам'ятати цього терориста і розвідника. Але я бачу, що за 30 чи 40 років ніхто цю справу не гортав. Тобто в 40-х роках чи 50-х один раз відкрили, почитали, як воно було, закрили, написали брехню, і на всі десятиліття зняли кіно, і на всі ці роки ця брехня залишилася єдина тим, що ми знаємо про цю людину. І так далі. Таких прикладів можна наводити дуже багато. На жаль, вікно можливостей зараз призакрилося, так скажу. Тобто не так легко, як за тих часів можна піти і отримати в архіві інформацію. Але можна. І ми маємо на це законне право. Тому цікавтеся історіями власних родин. Цікавтеся історією свого міста, свого села, своєї вулиці. Часом ви будете знаходити унікальні речі. Пишіть про це в блоги. Робіть з цього колонки для історичної правди. Пишіть в інші медіа, в Український тиждень, в Країну. Ну, є хороші медіа, які про це пишуть. Це абсолютно нормально, дізнавшись про щось, поділитися зі світом, з людьми. І, власне, в цьому і полягає логіка існування, для чого потрібна історична правда. І буквально проанонсуйте, що сьогодні я напишу на Фейсбуці. Я сьогодні перебирав архів 89-го року, я це роблю для своєї роботи наукової, і знайшов газету «Віче», якщо львів'яни є, старше за 30 років мають пам'ятати. Це була газета Народного руху краєвої організації в 89-90-му роках. І от в цій газеті, в одному з номерів, я знаходжу карикатуру, яка мене, власне, зупинила. Це беркут, люди в шоломах, з палицями наголо, які когось б'ють. А поруч вірш тоді відомого блискучого барда Андрія Панчишина, який ж вірш про беркут, який б'є людей. У мене не було нагоди в той момент це запостити, я це зроблю сьогодні ввечері. Але я скажу, пройшло 24 роки від моменту цієї публікації, а все лишається ніби на тому ж самому місці. Ми так само не впливаємо на ту державу акціонерами, громадянами, якою ми є. І в цьому сенсі цю ситуацію треба точно міняти. І пам'ятаючи про те, що було зовсім недавно, як в даному випадку, в 89-му, і пам'ятаючи про те, що було дуже давно, ми маємо постійно прагнути добра. Тому що навіть розумні люди часом бувають циніками і негідниками. Але в даному випадку все те добро, що ми можемо знайти в історії, треба вкласти в добру енергію, яка, власне, буяє, зокрема, і тут, і зробити з цього висновки, щоб Україна справді стала іншою. Дякую. Шановні панове, Вахтанг Кіпіані, історик, блогер, автор проєкту «Історична правда». Запитання, які є до Вахтанга, прошу дуже, я готова підходити і надавати слово. Прошу представлятися і ставити запитання. Я Михайло з Києва. 10 років я ось їжджу по Україні із прапором для того, щоб людей якось просвітити. Тобто, особливо в Криму,
Крим – це такий залюблений регіон, щоб донести якусь інформацію для людей. Але це дуже і дуже важко. І на сьогоднішній день у мене постійно одне те запитання. Бо я проїхав багато – і Абхазію, і Росію, і Грузію, і Вірменію, і тут Україну. Але що треба зробити нам тут, на Україні, щоб швидше от і порозуміння між людьми знайшло, і отої історичну правду можна було донести до людей. Бо до сьогоднішнього дня я ось спілкуюся з моїм чоловіком із Луганська, і він сказав, як було, так і буде, так і є. 10 років пройшло. Що треба робити? Будь ласка. Дякую. Припрошую, я вас не бачу, але бачу напрямок до вигіду. Прапор бачу. Ви знаєте, по-перше, треба самому бути впевненим в тому, що те, що ти говориш, є правдою. Для цього людина має бути критична до того, що йому здається безсумнівним. Колись відомий історик професор Ярослав Грицак розповідав про те, як він дізнавався правду про УПА. Він жив на Галичині, в селі, в дитинстві. І, звичайно, в його родині тишком-нишком говорили, що то наші хлопці, то партизани, а от оці, то не наші. Коли він став вже дорослим, став студентом, почав їздити по селах і розпитувати людей, що вони пам'ятають про УПА. І в кожному селі казали, це великі наші герої. Але от в нашому селі був один такий негідник, він ображав людей, але от в сусідньому селі були тільки герої. Тоді він їхав в сусіднє село, і в сусідньому селі було теж. Казали, це наші герої, але був один такий, який забирав там харчі у бідних родин. І коли історик вже почав писати історію, коли почав писати статті, він про це не раз згадував. Тому що поруч з величним героїзмом, стоїцизмом, патріотизмом, війна проявляла страшні речі в людях. І якщо ви, переконуючи в своїй правді, людей в Криму, чи в Луганську, чи деінде, не будете здатні сказати правду цій людині на запитання, яке вона вам поставить, а будете шукати лукавих пояснень, то людина ця ніколи з вами не сяде потім другий раз за цей стіл. Треба вміти бачити в історії все, що було. Історія – це настільки парадоксальна річ. Я колись був редактором проєкту «Великі українці», і їздив по країні, ми проводили голосування спочатку на таких майданах, а потім ми в телеефірі. І, наприклад, голосування за Богдана Хмельницького у Львові і голосування за Богдана Хмельницького в Криму – це голосування за двох різних людей. Наприклад, у Львові, коли питаєш, от людина пише «Богдан Хмельницький», питають «Чому?». Він каже, ну це ж наш герой, він же поляків вбив. Розумію. Через пару тижнів я їду в Крим. І в Севастополі жінка теж пише «Хмельницький». Питаю, чому Хмельницький? Ну як же, он же нас к Росії присоединив. Ви ж розумієте, що до реального Хмельницького ні перший варіант, ні другий не мають повного відношення. Це все інтерпретації. Тому ви, говорячи з людьми, обов'язково маєте розуміти, що точка зору визначає часто погляд. І ви маєте знати в тисячу разів більше перед тим, як намагатись когось переконувати. Але тут потрібна така добра воля людини, з якою ви говорите. Як у тієї моєї донецької знайомої, медика, яка дочекалася ці 2 години, поки я їй про Шептицького розповідав. Людина має пустити в своє серце і іншу інформацію. Бо, наприклад, в радянські часи вся правда про бандерівців – це були книжки про жовто-блакитних банкротів. Або там «З тризубом і з ножем» – так книжки називалися. Люди старшого покоління пам'ятають їх. Але це було, там великою мірою була теж правда. Звичайно, викривлена, звичайно, інтерпретована. Звичайно, з одного факту зроблені висновки на весь рух. Але там не було правди про подвиг і рух сотень тисяч людей, про причини, про наслідки цього. Тому тепер ми можемо прочитати, зрештою, на нашому сайті і ще в тисячах книжок вже правду про те, що було. Не забуваючи, що завжди в історії було не зовсім так, як нам здається
було. Бо історія – це сума джерел. Ми навіть не можемо домовитися часом, що було там 10 років тому, чи там 20 років тому. Що ми можемо знати про часи Греції давньої чи Риму? Дуже мало. Ми знаємо одну книжку, там, чи 10 написів на камені, і з цього робимо великі висновки. Я своїм студентам часто кажу, вони журналісти, от уявіть собі, через 100 років хтось буде писати дисертацію про наш час, взявши дві газети, два джерела. Газету «Партії Свобода» і газету «КПУ». Бо ми розуміємо, що це буде правда про наше життя з дуже специфічним поглядом. Але якщо до цього додати газету «Партії регіонів», газету «Батьківщини», газету, там, не знаю, будь-якої іншої партії, це вже буде об'ємна історія. В ній буде різного багато. Отак і ви маєте, спілкуючись з людьми, постійно дбати, щоб вони знали більше. Тоді ваша розмова не буде одномоментна. Її не можна припинити. Ми живемо в країні, в якій діалог є умовою виживання країни. Якщо ми не будемо говорити з Луганськом чи з Донецьком, то ми з ними вже, вважайте, попрощалися. Якщо вони не будуть говорити з Києвом і з Галичиною, так само. Бо ростуть настрої, і в мені так само. Що ми кидаємо руки і кажемо, ми нічого з ними не зробимо. Може і так. Але ми маємо історичний шанс домовитися з цими людьми, бо це наші співгромадяни, вони теж українці. І в цьому сенсі історична правда – це лише одна з 10 тем, скажімо так, на яку ви зобов'язані говорити зі своїми, ми зобов'язані, не ви, а і я так само, зобов'язані говорити з нашими громадянами. Бо інакше, якщо ми не будемо з ними говорити, то з ними буде говорити Медведчук, Газпром і Росія. Поки в дорозі наступне запитання, Вахтанг просить повторити назви тих книжок, які ти щойно показував. Книга Олександра Зінченка «Година папуги» – це про Катинь. Книга Лариси Буракової «Чому Грузії вдалося?» І книга Сергія Лещенка «Американська сага» Павла Лазаренко. Дякую. Наступне запитання. Доброго дня, Ольга, Полтава. Я прочитала на одному з донецьких сайтів таку агітацію. Краще бути незалежною Україною, якою ми є, чим російською провінцією. Згадайте, як живе російська провінція. І штук 40 окличних знаків. І я хотіла б ваш погляд почути. Краще переконувати через минуле, чи краще переконувати через майбутнє? Дуже класне запитання. Це знаєте, філософське запитання, сперечаючись про постановку якого ми можемо прожити все життя. Це як курка чи яйце? Тобто, звичайно, треба говорити про майбутнє. Звичайно. Але ви ж розумієте, що киянин, який говорить російською мовою, і луганчанин, який говорить російською мовою, це дуже різні люди з дуже різним історичним досвідом, які, говорячи однією мовою, один одного часто не розуміють. Тому що має бути базис, основа, на якій вони стоять разом. Звичайно, можна забути все, що було до 24 серпня 91 року. Але так не буває. Ми люди. Є історія родин. Я знаю і бачив тут на Майдані людину з Тернополя, який вивчає і збирає все, що може про дивізію СС «Галичина». Бо його батько воював в цій дивізії. Він збирає і цікавиться цим не тому, що це цікава сторінка історії, контроверсійна, спірна, а це тому, що його особиста історія. І якщо б батько не потрапив відповідно в цю дивізію, можливо, він потрапив би в радянську облаву, пішов би нам, загинув би під Берліном і так далі, і він би не народився. Тому ця людина має право знати свою історію. Але ж так само луганчанин може і має зобов'язаний знати свою історію. І тоді галичанин не має права йому казати про твою комуняцьку історію. Так, у донечан не було іншої історії. Цей пласт української історії, пласт нерадянської історії 20-го століття в Донбасі неймовірно тоненький. І, звичайно, йому можна сказати, ну твій земляк, наприклад, якщо він з Луганська, Світличний, або твій земляк Сосюра чи Стус, він зі своїм багажем не зрозуміє цієї апеляції. Тому з ним треба говорити, вибачте, про ковбасу.
Тобто говорити про те, що об'єднує і галичанина дивізійника, і донецького шахтаря. Але тут при тому дбати про те, щоб він цю книжку все-таки прочитав. Бо все одно пустити в себе. Не треба замість радянського міфу пустити туди націоналістичний. Треба знати і це, і це. Бо, я кажу, як в новітніх міфах є багато брехні, так і в старих було дещо, це правда. Тому треба на це постійно звертати увагу. Тому я от колезі казав, не припиняти. І от в ваших словах є велика сильняжна правда. Ми ніколи не домовились про майбутнє, коли ми не домовились про терміни. От я, наприклад, не маю крові української, але я легко пустив в себе історію УФА. Напевно, легше, ніж це робить донечанин. Тому що в моїй історії не було знайомих чи родичів, які би кинули з Донбасу вчителькою на Галичину, яку закатували. Зараз ми можемо сказати, що це зробили яструбки комуністичні. Може. А може і не вони. Розумієте? І ця людина буде нести оцю свою криваву правду про минуле з собою через все життя. Але він має визнати, що у людей на Галичині чи на 20-х роках на Східній Україні була рація. Вони воювали за свій дім. Як ти воював з нацистами за свій дім. І твої герої, там, краснодонці, там, молодогвардійці, вони не були такими, як нам розповідала радянська влада. Але вони були. І 20-літніх скинули в шахту, і вони загинули. І пам'ять про них має жити. Тому якщо людина це зрозуміє, що ми шануємо твою пам'ять про твоїх земляків, але будь ласка, шануй пам'ять про моїх земляків. Просто і це. І в цьому сенсі це і є національна ідея, де ми домовимось, і тоді вже будемо мріяти про європейське майбутнє або про щось інше. Бахо, тобі колеги принесли чаю. Прошу дуже, чи є наступні запитання і де? Прохання піднімати руку. Дякую. Олександр Харків. В мене питання, як продовження попередніх питань. Історична правда, вона все-таки більш скерована на україномовну аудиторію і більше на все ж таки на західноукраїнську історію. Чому ви не намагаєтеся, не знаю, можливо, там немає матеріалів, розмовляти з цією аудиторією луганською, донецькою, харківською, російською мовою і подавати російськомовні матеріали про тих же молодогвардійців. Те, що буде цікаво саме ті аудиторії, але написати це правдиво, так як це було. Дякую. Дякую. Ну, за великим рахунком ми це і робимо. Я би з вами мог би на сотнях прикладів полемізувати. Тому що тут є питання до дискусії. Чи маємо ми право на сайті «Історична правда» друкувати статті російською мовою? Коли ми час від часу це робимо, повірте, я видаляв, бо я це цього зараз не роблю, але раніше видаляв я, потім це наступні люди роблять, сотні коментарів про те, що ми русифікуємо український народ і що ніяких російських слів на цьому сайті бути не може. Нетерпимість настільки зашкалює, я можу зрозуміти чому. Тому що, якщо ви підійдете до будь-якої журнальної газетної розкладки в Києві, то з 200 журналів і газет ви побачите близько десятка україномовних. І людина хоче, а це абсолютно природньо, мати комфорт для себе україномовний хоча б десь. І вони вирішили, що цим комфортом буде історична правда, яка не є державним проєктом, і ми не зобов'язані цього робити. Але ми чуємо цих людей, тому ми намагаємось 95% публікацій у нас україномовні. Але буквально, можливо, тиждень тому я поставив статтю, написану багато років тому, але яку, як виявилося, ніхто не читав. Це стаття про 24 серпня 98 року, день рівно 15 років тому, коли в Луганську озвіріли Беркут, звірячі побив мирну демонстрацію луганських шахтарів. Хто не читав, прочитайте цей матеріал. Наслідком було не тільки 20 розбитих голів і так далі. Наслідком було
був акт відчаю молодого хлопця, ну, достатньо молодого, 30-річного чоловіка, який просто від відчаю облив себе бензином і спалив в самому центрі Луганська. Тоді вже губернатором Луганщини був товариш Єфремов. Це була якраз реакція на невиплату зарплати, на хамське ставлення, на розгон демонстрації. Тобто на все те, що ми бачимо і зараз. Тобто пройшло 15 років, ні луганська влада, ні луганські беркут, ні луганські люди загалом не змінилися. Людина закінчила життя, наклала на себе руки, протестуючи, певно сподіваючись, що щось зміниться. Змінилося лише одно. Одне. Через день всю заборгованість по зарплаті закрили. Тобто гроші є. Завжди є можливість заплатити ці гроші. Але вони цього не зробили. Ця стаття була російською мовою. Я не дивився, чи було цього разу вигуки «не пишіть російською». Але я розумію, що говорити зі Сходом обов'язково треба. І бажано говорити російською не тому, що вони не розуміють українську. Є питання звички. І цю звичку ми так просто не поборемо. Тому ми хочемо мати не окремі статті російською мовою. Тим більше вони будуть завжди про Донецьк, про Луганськ або про Крим. А я хочу, щоб ті 200 статей, які в нас є про національний рух 30-х-50-х років на Галичині, були написані російською. Але це треба а. перекласти, б. зверстати, розставити теги, поставити фотографії, зробити окремий спецпроект російською. Все це вимагає грошей і часу. Я вам казав, нас тільки двоє. Ми не маємо інвестора, ми не маємо зарплати. Ми не зможемо зробити більше, ніж ми вже робимо. Тому якщо є розуміння, що це потрібно, давайте домовлятись. Зробимо російськомовну версію. І це буде не для того, щоб русифікувати людей, а для того, щоб пояснювати зрозумілою мовою нашим російськомовним співгромадянам і нашим російськомовним сусідам з Росії, якою була українська історія. В цьому є логіка, є потреба, але ми самі без вашої підтримки цього не зробимо. Перепрошую, чи є в нас ще останні запитання, тому що в нас вже є завершення часу і наступна лекція. Дуже-дуже дякую взагалі відкритому університету Майдану, ну це скажемо окремо. Але є такий проєкт «Спільнокошт», я ніколи ще ним не користувалася, але бачила, що на Майдан там за 5 днів назбирали 100 тисяч дуже легко. Можливо, можна через такий інструмент зробити, щоб не тільки одну ми всі можемо кудись покласти по 100 гривень для вас, але якщо це так поширювати, зробіть і ми все, що зможемо, зробимо теж. Дякую. Якраз я вже профайл на спільнокошті заповнив, але я перевіряв за 3 роки разів 10. Дистанція між тим, що люди декларують і що вони роблять, є велика. Наприклад, часто бувають дискусії, чому немає там україномовного Esquire чи Форбса. Тому що ми не купуємо вже існуючі україномовні журнали. Тому бізнесмен не буде ризикувати власними коштами заради кількох сотень людей. Я перевіряв, ми друкували на історичній правді, я друкував у себе в аккаунті в Фейсбуці, заклики допомогти історичній правді. Це буде неправда, якщо я скажу, що ніхто не відгукувався. Є блискучі приклади унікальної допомоги. Наприклад, дійсно дякую, що це мені дозволить подякувати людям ще раз. Священник з Німеччини, отець Богдан Пушкар з Баварії, пише: «Пане Кіп'яні, я бачу, що ви там робите історичну правду і багато там газет старих маєте. Я вам дещо передам». Передає. Там з великими труднощами пропускаю як 300 кілограмів діаспорних газет. Від 915 по 60-ті роки. Просто безцінні речі. Матимемо великий сканер, відскануємо, викладемо для загального доступу. Пишу. Маємо приміщення, потрібні меблі. Привозять стіл, привозять 2 стільці, привозять не новий, але працюючий ноутбук. Ми всім дякуємо.
Кілька разів люди передавали гроші на історичну правду, кілька разів перераховували різні суми. 90% випадків люди просять не дякувати. Це ми робимо те, що ми можемо. Тому ми обов'язково зробимо цю спробу через спільнокошт. Бо я дуже сподіваюся, що інстинкт самовиживання у людей росте. А історична правда – це один з інструментів самовиживання. Бо якщо за 21 рік ніхто не створив історичної правди, а ми створили, то треба підтримувати той, що сам створився, сам живе і сам приносить, мені здається, користь. Тому в даному випадку цей Майдан в великому сенсі. Цей Майдан, який в головах, він призводить до того, що ми починаємо самоорганізовуватись. І якраз я не вірю в українську державу, табачника, в систему освіти, але я вірю от в таку просвіту, я вірю в те, що рух «Не будь байдужим» робить диски з уроками української історії і за 5 гривень доставляє їх в кожну українську школу. І цей рух треба підтримати. Таких ініціатив десятки. Тому ЦДВР В'ятровича збирає про УПА, треба допомогти. Там і так далі. Я боюсь, що я не назву навіть найголовніших тих, хто потребує цього. Але якщо ви підтримаєте нас, ми поставимо оголошення про це, і про це дізнаються сотні тисяч людей. Це обіцяю. Дякую вам. Знову дякую, Богдан. Рада тебе бачити знову, колега. І ми чекаємо зараз наступної лекції, пару хвилин на технічне облаштування. Дякую.
правду можна сказати. Гончарова є? Мабуть, має бути. Має бути, а є? Має бути тобі. Шановні друзі, тільки далі продовжують спілкуватися з Вахтангом Кіпіані. Все прекрасно, все чудово, ви далі можете робити всю цю історію, але щоб вам на вухо не гуділо. Тому прохання, якщо відійти метрів 10 від сцени, щоб було всім комфортно і зручно. Тому що далі буде наступна лекція. Дякую. Починається лектор Ольга Гончарова і тема розмови «Основи європейської регіональної політики». Перед тим, як пані Оля починає говорити на дану тему, маленьке невеличке оголошення. Оскільки сьогодні є католицьке Різдво, то ближче до 9-ї години тут на сцені буде священик Римо-католицької церкви, який так само розповість про свою маленьку історію, як кожен з лекторів. Прошу дуже, пані Оля. Пані Оля буде стояти не на сцені, вона буде стояти перед сценою для того, щоб могла бачити ті слайди тієї презентації, яку буде коментувати. Дякую. Отже, добрий вечір, шановне панство. Дуже приємно всіх вас тут бачити. Трохи важко, напевно, виступати після такого чудового лектора, як був до мене. Дякую. І все-таки сьогоднішня тема трошки, напевно, вибивається з тих, які були сьогодні до того. Я хочу розповісти про регіональну політику Європейського Союзу. Ну, по-перше, прошу перший слайд наступний. Хто знає, хто може розповісти, таке трохи інтерактивна буде сьогодні лекція, з чого почався, з чого створився Європейський Союз? Хто, мабуть, знає, хто знає, підіймайте ручку. Будемо так. А я буду підходити. В якому році? Я буду допомагати з вашою організацією. Тому що неділя поставили, то спеціально загалом. Прохання ближче тримати. По-другому вона вже підпускається. Тобто, Добре, дуже дякую. Саме в 51-52 році розпочалося створення Європейського Союзу, як ми бачимо на схемі. Це європейська спільнота з вугілля та сталі була. В 57-му році відбулося саме об'єднання країн. Це було на початку лише 6 країн. Це країна Бенілюкса, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Німеччина, саме її частина ФРН, Франція та Італія. Потім ми бачимо, в принципі, еволюцію всіх об'єднань Європейського Союзу. Можна наступний слайд? Чи можна наступний слайд? І ось ми бачимо самого по членам ЄС. Це така інформація, я певна, що багато людей знають, але може це все-таки на курсі, щоб побачили, як приєднувалися послідовно країни. Другий цікавий момент, що для того, щоб країна приєдналася до Європейського Союзу, повинні на референдумі кожне нове приєднання проголосувати населення всіх інших країн за нове приєднання. І саме однією з проблем було приєднання після 10 країн наступних і виступала дуже проти всього Ірландія. Чому саме Ірландія? Тому що ми знаємо, Європейський Союз, країни підтримують найслабкіші регіони і виділяють на це гроші. Але і Ірландія була як такою найдепресивнішою регіоном.
такою самою бідною країною регіону. І населення Ірландії було дуже сильно проти, і на референдумі кілька разів відмовлялися від того, щоб нові країни приєднувалися, тобто слабкіші країни, щоб тобто вона вже після цього не була такою депресивною територією. І згадайте, яка людина переконала, тобто дуже багато політиків приїжджало до Ірландії, дуже багато спікерів там виступало. Може, хтось знає, хто була та людина, яка саме в Ірландію переконала населення Ірландії в тому, щоб вона щоб інші країни приєдналися. Якісь є ідеї? Просто запитання про то, мене звати колишник Ганна. Я хотіла запитати, в якому році це було? Ну, орієнтовно, щоб можна було гадати. Це було були країни Євро-15 в 95-му році, і наступні 10 країн Євро-25, коли приєднувалися. Перед 95-м роком. Тут пролунала версія 2004-го. Ну, з 95-го до 2004-го, будемо казати так. Яка персоналія? Якісь є варіанти в когось? Ні, не Маргарет Тетчер. Маргарет Тетчер взагалі з Великобританією теж цікава історія, що в них є своє міністерство фінансів, тому що вони сказали, а як це над міністерством фінансів її королівської величності буде ще якесь там міністерство фінансів якогось там Європейського Союзу. Тому в них така доволі незалежна трохи ситуація, як із валютою. Якісь ще варіанти є? Ось, дівчина... Уточнює. Папарівський. Це дійсно було так. Ірландці, як ми знаємо, дуже така набожна нація і так далі. І лише папа Римський їх мовив тим, що коли він приїхав, він казав, ви знаєте, це взагалі у принципах Європейського Союзу немає такого принципу, що країни повинні бути християнські, там, певної віри. Так? Але саме папа Римський переконав тим, що це буде велике об'єднання європейських християнських держав. І саме після цього ірландці проголосували на референдумі за наступне приєднання усіх інших країн. Так, я прошу наступний слайд. Да. Ми бачимо, взагалі цей мій сьогоднішній виступ, він сформований на базі тренінгу фонду Жана Моне та Київського національного економічного університету. У нас проводяться для студентів, але це більш професійні такі тренінги подібного роду. Тут ми бачимо піраміду інтеграційних об'єднань, які є взагалі в Європі, в світі і так далі. І на самому верху піраміди ми бачимо регіональну єдність або союз. Тобто це максимально можливе об'єднання держав. Це є Європейський Союз. Далі йде політичний союз, економічний союз, спільний ринок, митний союз, зона асоціації вільної торгівлі і зона преференційної торгівлі. Для тих, кому цікаво, варто зазначити, що митний союз – це більш таке, не знаю, щільне об'єднання країн з більшими обов'язками, ніж зона вільної торгівлі. Взагалі по ієрархії об'єднань інтеграційних. Прошу наступні слайди. Зараз ми переходимо вже до регіональної політики Європейського Союзу, і ми бачимо основні принципи. По-перше, це концентрація. Це концентрація доходів, це концентрація на те, що певні регіони повинні акумулювати, збирати саме кошти, саме ті регіони, які найбільше цього потребують. Тобто в Європі дуже така вибіркова політика, тобто гроші видаються тільки певному регіону і тільки на щось. Не просто так, давайте його когось проспонсуємо, а саме конкретний регіон отримує гроші на щось. Програмний підхід – це розробляється програма обов'язково певного фінансування, партнерство – це партнерство між регіонами.
і партнерство на усіх рівнях, тобто рівень Європейського Союзу, рівень країни і рівень регіону. Саме так і ніяк інше. Субсидіарність і комплементарність, доповнювання. Цей останній принцип – це є, в принципі, найважливіше. Тобто у нас як там, фінансуються гроші, дали на щось, ну, добре, дякуємо дуже. Але, як ми знаємо, напевне, ціни – це саме, має ціну саме щось, що, не якщо нам щось подарували, а якщо ми там хоч за 5 копійок, але щось купили, ми це більше цінуємо. І так само в Європейському Союзі ідея фінансування регіонів за принципом, тобто Європейський Союз ніколи не видає повну суму коштів на якийсь проєкт, на якусь потребу. Він видає максимум 75% через структурні фонди. Тобто, якщо є певний проєкт, там, ну, далі буде слайди, я не певна просто, де вони там 40 слайдів. Тобто є якась мета, розробляється програма, частину коштів видає Європейський Союз, частину місцеві бюджети і частину регіональні вже бюджети. Саме так. Прошу, наступні слайди. Інструменти. Ну, ми теж бачимо тут по різних країнах. Це можуть бути і податкові пільги, і транспортні пільги, різноманітні гранди і так далі. Наступний слайд. Це саме фонди, основні фонди Європейського Союзу, через які відбувається фінансування. Тобто не напряму, а саме через ці організації. І саме кожна з організацій має свою певну мету. Прошу далі. Це дуже цікавий показник нерівномірності. Є таке поняття конвергенції, це поняття зближення різноманітних регіонів з різноманітним достатком, прибутком і так далі. І в Європейському Союзі це один з основних принципів, саме це вирівнювання різних регіонів до одного економічного рівня. І, ну, зрозуміло, що це вирівнювання не за рахунок того, що більш багаті регіони знижують свій рівень до менш розвинених, а за рахунок підтягнення саме менш розвинених до більш розвинених. І як ми зараз бачимо, це по країнах саме, ну, Люксембург – це взагалі карликова держава така, але вона має найбільший валовий регіональний продукт. І саме за цим рівнем визначається депресивний регіон чи активний. І навіть іноді Люксембург не входить до статистичних даних, тому що там настільки високі показники, що, ну, він збиває всю статистику. І зараз, ну, якби найдепресивніша країна – це саме країна Румунія. І зараз, ну, таке відношення 8 до 1, ну, будемо мати надію, що колись воно все-таки, може, не вирівнюється, але стане диспропорція трохи меншою. Наступний слайд, прошу. Ну, це ми бачимо цей слайд і ще наступні два. Це європейська політика взагалі поділяється вона в плані фінансування регіонів, поділяється кожні 7 років. Тобто є програма з 2000 на 2000, до 2006, з 2007 до 2013 і, ну, буде з 2014 до 2020. Ось ми бачимо, які були показники з 2000 до 2006 і на все це виділялось 213 мільярдів євро. І, ну, ми бачимо, звісно, на які цілі це все виділялось. Це передивляється програма кожні 7 років, на всього є свої плюси, якби, так? Тобто є якийсь період на розвиток, є свої мінуси, потім розповім, там, ну, такі дуже, дуже цікаві, що вони. Бувають якась країна, кажучи, чи якийсь регіон, настільки розвинувся вже, що є ліда європейських, але все ж таки на нього виділяють гроші, як на депресивний і на якісь там самі галузі. Прошу, наступний файл. Це 2007-2013 рік, бачимо, фінансування виросло. Доволі таке, наступний файл. Ну, це попередні дані, в принципі, бюджету на 2014-2020 роки. Це йде по пунктам по фінансуванню загальному на цілі. Проводиться кожні 7 років, ну, взагалі 5-7, але зазвичай 7, це останні 14 років, проводиться моніторинг
Моніторинг це таки доволі складний, доволі довгий процес. Він триває десь півтора роки. Різними способами, там і аудити, і фоллоуап іде, опитування різні і так далі. Прошу наступний файл. Це ми можемо побачити, як змінювалися цілі в 6-му і в 13-му роках. Хто бажає, можете підходити ближче до випуску. Саме фонд згуртування займається найдепресивнішими країнами, найдепресивнішими регіонами. Тобто це, наприклад, була там в 2000-2006 році це була Греція, Іспанія, Португалія, Ірландія. Чи можна наступний? Це групи регіонів ЄС за класифікацією ще 99-го року, але в принципі вона все ще актуальна. Це так звані товсті банани, це дуже розвинені території, які в принципі, в яких не залежать вони не від фінансування, і вони прямують до так званих альфа-міст, альфа-центрів, тобто дуже розвинених світових центрів і фінансових, і продовольчих, і так далі. Потім парасольки. Товсті банани, ну, наприклад, той же Люксембург, наприклад, у Нідерландах є регіони Утрехт, це такі потужні, інноваційні, там колись їх фінансували, і вони вже йдуть на цьому рівні постійному. Потім парасольки – це що трясуться. Ну, це, як ви можете побачити, це група регіонів утворена внаслідок реалізації міжурядових ініціатив. Розвиток іде, але доволі стриманий, доволі такий непевний. І наприклад, я б сказала, можливо, польські території, польські воєводства. І брудкі кащенята – це остання група, там, де, в принципі, ну, вважається таке фінансує, не фінансує, а вони розвитку значного не мають. Наприклад, ну, країни Балтії, Румунія, я не певна, що вони отримували саме великі групи. Великі гроші саме на розвиток, тому що я потім розкажу там, чи зараз розкажу. Це такий цікавий приклад. Ось, наприклад, рівень розвитку, коли вступили там одночасно там Польща, Чехія, там багато країн інших, фінансуються там в залежності від регіонів. І, наприклад, у Польщі, у Варшаві був дуже великий рівень валового регіонального продукту. І на такому рівні, що він був вищий середнього по країн, ніж країни ЄС-15 до того мали. Ну, тобто, особливого фінансування як депресивний регіон, ну, Варшава не потребувала, але вона його отримала. А Прага мала майже такий рівень, і вона не отримала. Хтось знає, чому так? Може сказати? Так, можна наступний файл? Так, і ще наступний. Ні, залиште. Це я трошки забігаю наперед, тому що є структурні об'єднання, регіони. Вони поділяються за кількістю населення. Це від 7 до 3 мільйонів, від 3 мільйонів до 800 тисяч і 800-150 тисяч. Такі як області. І, ну, в принципі, будь-яка країна, яка планує колись там вступити у ЄС, повинна якби перерозподілити свою територію за такими областями, як об'єднаннями, не відміняючи минулі, наприклад, як в Німеччині є федеральні землі і так далі, але вона все-таки розподілила за єврорегіонами. І ось Польща поступила так дуже цікаво. Варшава мала дуже великий рівень, високі показники. Навколо неї було воєводство, яке мало дуже низькі, як Київ, Київська область.
і мало дуже низькі показники валового регіонального продукту. І вони сказали, що просто Варшава знаходиться у цьому об'єднанні, у цьому регіоні, і загальний сумарний показник був не дуже високим, а вона отримала фінансування. А Прага сказала, що Прага – це окреме як місто, окрема територія. Подивились показники, сказали, ну, вибачте, у Празі все добре. Тому Варшава отримала фінансування, Прага не отримала. Ну, такі є нестиковки трохи, ну, такі особливості. Це ми бачимо за цілями, за метою. Якби, ну, кожна семирічка має свою мету, і це мета-1, це мета-1, вона найголовніша, на неї припадає найбільше коштів. І це саме фінансування депресивних регіонів, що мають відставання. Друга мета – це підтримка регіонів зі структурними проблемами у соціально-економічній сфері та сільському господарстві. І третя мета – це модернізація політики, освіти, професійної та технічної підготовки, зайнятості та відповідних систем. Наступний файл. Це ми бачимо світові міста, це альфа-міста, бета, гама та міста, що наближаються до світових. Це глобальні фінансові, промислові центри, без яких альфа-міста, наприклад, це без яких не було б можливе там, або дуже затруднене існування. Ну, на даному прикладі це європейського регіону. Як ми бачимо, всього 5 міст, і не всі вони столиці, але, наприклад, Франкфурт на Майні, ми знаємо, це одна з найстаріших бірж у Європі і взагалі європейський фінансовий центр. Жирним шрифтом ми бачимо виділені столиці або просто міста постсоціалістичних країн. Ну, виключенням є Берлін. В принципі, ну, теж він має відношення. Бачимо Київ в останній групі. Ну, в принципі, по Києву, Київ десь на рівні ЄС-25 перебуває. Тобто середній рівень по ЄС-25, який був, ну, коли було 25 країн, ще до Румунії, Болгарії, Хорватії. І Київ перебуває десь посередині цього ЄС-25. Але Київ і Україна, в принципі, різні речі, там є такий жарт у економістів, що в Києві пора відкривати вже посольство України, щоб Київ знав, як живуть всі інші регіони. Ну, але взагалі у Києві, як у столиці, ну, компанія не дуже погана. Там, наприклад, Утрехт – це взагалі найрозвиненіший регіон європейський, за інноваціями вважається. Хоча місто невелике в Голландії. Прошу наступний файл. Ну, бачимо тут також типізацію, ну, це такі прохідні файли, типізацію регіонів європейських, що комусь цікаво. Прошу наступний файл, це продовження таблиці буде. Ну,